Об 11-й годині в сесійній залі облради зібралися жителі Миколинецької об'єднаної територіальної громади та навколишніх сіл. За словами представниці цієї громади Олександри Жирук, люди приїхали 5 автобусами, щоб висловитися проти розміщення евакуйованих з Китаю українців у санаторії Медобори. Це наша громада, села нашої громади. Багато машин приїхало, є дружні громади, які наші сусіди, вони нас підтримують. Дружба Струсів, Теребулянська громада, Іванівська громада, Дарахів. Об 11:30 сесія розпочалася. На неї зареєструвалися 38 депутатів. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь розповів, що про розміщення людей з Китаю на Тернопільщині він дізнався із засобів масової інформації. Я ніякого погодження не давав, якщо ви те мені про це кажете. Це по-перше. По-друге, цей заклад є приватний. І якщо керівник того закладу приймав якесь самостійне рішення, ми про це навіть не знали. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, чи готові медзаклади Тернопільщини прийняти евакуйованих людей. У нас є чітка позиція про те, що ми не можемо прийняти в нашу область людей, які сьогодні знаходяться в Китаї. Вчора я був в Києві, ми чітко визначили, які нам необхідні кошти для того, щоб ми надали допомогу таким людям. Ці кошти, відповідно, які нам необхідні, ми мали розмову з міністром охорони здоров'я, заступниками міністрів. Ми чітко визначили, що якщо не буде виділено цих коштів, закуплено відповідне обладнання, ми не зможемо надати допомогу таким хворим. Начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак розповів, що Тернопіль також не готовий до прийому евакуйованих, тому що 2 інфекційних відділення міста не оснащені для цього. Відсутні належна вентиляційна система, це є раз. Відсутня система знезараження каналізаційних стічних вод. Також відсутній майданчик для дезінфекції медичного транспорту. Не вирішене питання щодо знезараження та утилізації відходів. Також немає жодного дихального апарату і до відділень не підведений кисень. І немає засобів індивідуального захисту, щоб покрити місячну потребу. Засоби індивідуального захисту, тобто респіратори, комбінезони особливого захисту, також спеціальні щитки і окуляри представлені тільки для одноденної потреби для роботи наших працівників. Виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, фахівці лабораторного центру отримали алгоритм дій у разі виявлення підозри коронавірусу. Ми маємо можливість робити дослідження на приладі ПЛР. Ми виключаємо діагноз грип А чи грип Б, і далі, згідно алгоритму дій, ми відправляємо пробу для подальшої діагностики в лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. На рівні жодного обласного лабораторного центру в жодній області такі дослідження на коронавірус не проводяться. До представників управління охорони здоров'я та лабораторного центру звернулися жителі Миколинецької громади. Немає потреби направляти людей, оцих 99, мені їх дуже шкода, але я теж дуже хочу, щоб вони попали в нормальні умови, щоб їх не завезли в санаторій Медобори і забули за них. В санаторії Медобори немає нормальної лабораторії. Як аналізи, поки підуть в Київ, поки вернуться з Києва, скільки людей буде інфікованих? Представник Центру громадського здоров'я Роман Родина розповів, що зараз фахівці цього центру оцінюють умови в санаторії Медобори та чи можливо там розташувати евакуйованих людей. Щодо того, яке рішення, я ще раз хочу підкреслити, що ми технічні експерти, наша задача оцінити. Жодного рішення ми не приймаємо. Також на сесію приїхав директор санаторію Медобори Василь Мартинюк. За його словами, вчора в санаторії відбулися збори трудового колективу. Вони виступили всі і виступили всі категорично проти, що якщо буде такі дії вдіяні, то всі вони будуть страйкувати, ніхто на роботу не вийде. Я на стороні колективу, на стороні Миколинецької громади. Після 3 годин обговорення голова обласної ради Віктор Овчарук зачитав звернення. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, не можемо допустити ситуації, яка ставить під загрозу здоров'я і життя населення області. Та вимагаємо від вищих посадових осіб держави вжити невідкладних заходів про недопустимість розміщення на території Тернопільської області, тим більше в селі Конопківка Теребовлянського району, в санаторії Медобори близько 100 осіб, евакуйованих з Китаю. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.